що якщо до нас будуть доєднуватись нові користувачі, то ми всіх почуємо і всіх додамо до сьогоднішнього заняття. В першу чергу ми повинні згадати кожен раз, коли розпочинається наш тренінг, ми згадуємо про загальні основи роботи із електронними ресурсами в Києво-Могилянській академії. Певні електронні ресурси в нас вже закаталогізовані у електронному каталозі бібліотеки Києво-Могилянської академії, і всі вони знаходяться у розділі «Е-ресурси» в нашому каталозі. Тут можна знайти книги, статті, які доступні у електронному форматі у PDF, але звичайно, що ви знаєте, що всі книги захищені авторським правом, і ми можемо легально розміщувати лише достатньо старі матеріали або матеріали, на які нам передали дозвіл самі автори. Хто можуть бути цими авторами? Це можуть бути наші викладачі, які пишуть свої власні наукові дослідження, свої підручники, і ми їх можемо розмістити у репозитарії Києво-Могилянської академії. Називається цей репозитарій ЕКМАІР, розшифровується він як Electronic Archive of Києво-Могила Academy. Тут можна знайти все, що пишуть ваші колеги, або ваші викладачі, або ваші студенти, ваші аспіранти при вашій кафедрі. Я думаю, що вам буде цікаво зайти, наприклад, якщо ви філософи на кафедру філософії, і подивитись, чим займаються, що досліджують ваші колеги. Це для вас може бути цікавим. Також на сайті бібліотеки адреса представлена перед вами, і потім я розішлю всі ці матеріали презентацій. На сайті бібліотеки є розділ «Ресурси», у якому є багато корисного і цікавого для проведення досліджень. В тому числі вам може бути цікаво дізнатися, що Києво-Могилянська академія – це не лише університет, це також і академічне видавництво. Ми видаємо 16 наукових журналів, два із них виходять повністю англійською мовами. Це Києво-Могила Humanities Journal та Києво-Могила Law and Politics Journal. Решта виходять українською та англійською мовами за бажанням автора. І, наприклад, якщо ви є аспіранти, то це може бути ваше перше місце для публікації. Просто можете обрати журнал за своєю спеціальністю і надіслати туди свою першу статтю. Наприклад, так виглядає сайт журналу Києво-Могила Humanities Journal. Він індексується в Web of Science та Scopus. Києво-Могила Law and Politics Journal. Як видно із назви, тут вже йде мова про юридичні науки та політичні науки. Так само, як і попередній, він приймає статті лише англійською мовою. І сьогодні ми говоримо про бази даних, в тому числі про Science Direct. Бази даних – це колекції, які надаються університетові видавництвами або іншими організаціями на платній основі або за якоюсь програмою передплати. А користувачам університету, тобто студентам, викладачам, аспірантам, здобувачам, науковцям, бази даних доступні безкоштовно для того, щоб ви могли здійснювати свої пошуки і проводити свої якісні наукові дослідження. Сьогодні наша увага сфокусована саме на базі даних Science Direct. Science Direct – це повнотекстова база даних видавництва Elsevier. Гасло «The leading platform of peer-reviewed literature to advance your research», тобто передова платформа рецензованої літератури для того, щоб розширити ваш пошук. Яким чином ми можемо користуватися цією платформою у Наукма? По-перше, на кампусі Наукма просто переходимо за лінком sciencedirect.com. Якщо ми зараз працюємо віддалено від кампусу, тобто якщо зараз під час пандемії більше часу ви проводите або працюючи з дому, з іншого місця, з іншого міста, навіть з іншої країни, у вас є можливість працювати із нашими базами даних віддалено, використовуючи ось такий от авторизований доступ. Яким чином він працює? Він працює через програму EasyProxy. Ви бачите, що тут адреса є login.easyp.ukma.edu.ua.
Що це за програма? Це ліцензійна також програма, яка дозволяє вам, знаходячись в будь-якому місці на земній кулі, вас будуть бачити наші всі системи таким чином, начебто ви знаходитесь на кампусі академії. Вхід тут за корпоративним імейлом та корпоративним паролем від цього імейлу. Тобто ми переходимо за посиланням login easyp.ukma.edu.ua. В нас виникає ось така от анкетка, в якій питають нас наш логін і пароль. Логін – це наша пошта. Наприклад, я сюди ввела свою пошту. Пароль – це пароль від вашої пошти, ось цієї корпоративної пошти на УКМА. Пароль знаєте лише ви. Якщо не співпадає логін і пароль, то це може означати наступне. Це може означати, що у вас, наприклад, включено автозбереження паролів на комп'ютері, і у вас автозаповнюється це поле якимось паролем із іншого сайту. Або у вас, наприклад, не переключена мова, або включений caps lock, або нещодавно змінювався ваш пароль до пошти. Якщо вас тут не впускають, це означає, що потрібно просто спробувати зайти на свою пошту і подивитися, чи не відбувалися останнім часом зміни у паролі до вашої пошти. Зайшовши за ось таким от принципом, давайте зараз це ми і зробимо. Я зараз знаходжуся на кампусі, але спробую зайти так, начебто я зараз працюю із дому. Вводимо адресу. Так, я неправильно ввела, тому я краще скопіюю цю адресу із презентації. Знову ж таки, цю презентацію ви отримаєте. Вводимо свою корпоративну адресу, пароль від адреси, і якщо все правильно ввели, перед нами відкриється ось такий от перелік баз даних, з якими можна працювати з дому. Як ми бачимо, Science Direct є однією із цих програм. Тобто з дому ви можете починати користуватися Science Direct. Ідемо далі. Книги. Знову повторюємося, що в нас є однорічний доступ до електронних книг. Серед них є і книжкові серії, book series, і довідкові видання, handbooks, і навчальні посібники, textbooks, і енциклопедії, і так далі. Коли ми заходимо у Science Direct, перед нами зверху є дві кнопочки – Sign In – увійти, або Register – зареєструватися. Це не впливає на те, чи буде у вас доступ, але, в принципі, якщо у вас є, наприклад, вже обліковий запис у Elsevier, у якійсь іншій базі даних, наприклад, це може бути Scopus, то вас впустить Science Direct за цим вашим вже існуючим обліковим записом. В іншому разі, якщо у вас немає ще ніякого облікового запису, ви можете його створити прямо у Science Direct, натиснувши на Register, зареєструватися. Навіщо реєструватися, якщо і так відкривається Science Direct на кампусі і віддалено. Для того, щоб мати свій власний обліковий запис, свою власну таку користувацький куточок. Знаєте, як у, наприклад, у інтернет-магазині можна створити свій обліковий запис, щоб в кошик додавати товари. Так само і в базах даних ви можете створити свій обліковий запис і додавати сюди публікації, з якими ви працюєте, які вам сподобались, які ви хочете використовувати. Додавати сюди результати пошуків. Навіщо додавати результати пошуків? Звичайно, що ми можемо проводити безліч пошуків щодня і не завжди пам'ятаємо, в який день, якими ключовими словами ми користувалися для проведення цього дослідження. Нам можна це записувати в паперовому вигляді, це може називатися книга логів, тобто книга ключових слів, які ми використовували того чи іншого дня для пошуку в тій чи іншій базі даних. Але так було колись у минулому. Сьогодні, на щастя, цей процес уже автоматизований, і більшість баз даних має таку можливість. Вони запам'ятовують, що ви шукали, коли ви шукали, і які результати пошуку ви знайшли. Наприклад, якщо ви бібліотекарі, і ваш пошук – це якийсь, наприклад, бібліометричний аналіз, ви повинні знати, яку кількість результатів ви використовували для свого аналізу. Тому, наприклад, Science Direct і інші бази даних
пам'ятають, що і коли ви знаходили, і запам'ятовують всі ваші результати пошуку. А також є дуже хорошою особливістю Science Direct – це рекомендації. В нашому обліковому записі є не тільки наша історія пошуків, ось тут history, а є ще і recommendations, тобто на основі того, що ми шукаємо у Science Direct. Science Direct розуміє, яка сфера знань, яка галузь знань нас цікавить, які книги ми відкривали, читали, які ми статті переглядали, і рекомендує нам якісь профільні цікаві матеріали за тематикою, яка нас може зацікавити. Отже, якщо ви відкриваєте, наприклад, книги, статті з менеджменту, то вам будуть пропонувати такі провідні і найбільш популярні книги і статті з цієї ж галузі. History – це ось наша книга логів, яка тут виглядає ось таким чином, що в 1648, в такого-то числа, такого-то року, ми шукали ось такі-то і відкривали такі видання і читали їх або переглядали їх. Ну і alerts – це можливість налаштувати сповіщення. Якщо ви знайшли журнал, в якому ви хотіли б опублікуватися, або якщо ви знайшли журнал, який є у відкритому доступі, і ви його хочете продовжувати читати для того, щоб ставати більш обізнаними фахівцями в своїй галузі, а журнал якраз ваш тематичний, ви можете підписатись на цей журнал, і у вас будуть тут з'являтися сповіщення alerts з приводу того, що вийшов новий номер, новий том, нові статті, які вас можуть зацікавити. Ці сповіщення будуть з'являтися тут, або ви можете також там поставити галочку, і вони вам будуть надходити на електронну пошту, якщо вам так зручніше, про те, що з'явилися нові випуски, і, будь ласка, можете з ними ознайомитися. Знову переходимо на головну сторінку Science Direct, що ми можемо тут починати робити. Зверху є малюночок, який позначає університет або установу, і ми бачимо, що в нас доступ відбувається як National University of Kyiv-Mohyla Academy. Є вкладка Journals and Books – журнали і книги. Це можливість оглянути повний перелік всього, що входить у Science Direct. Тобто, якщо ми поки що не визначилися зі своїми ключовими словами, а хочемо просто подивитися, а що взагалі є, можемо натиснути на Journals and Books, і відкриється повний перелік всіх статей, всіх книг, всіх розділів книг і так далі, все, що є у Science Direct. Наприклад, ось на цьому знімці з екрану ми спробували залишити лише книги, підручники, reference works, book series, тобто щось, що більш має таку книжкову форму. І у середині цього переліку, який ми вже обмежили, ми можемо продовжувати наш пошук, тобто шукати вже тут по ключовим словам, або по назві, або по спеціальності, domain. Ось цей domain – це галузь знань, або сфера знань, або спеціальність, у якій ви працюєте і з якої ви шукаєте літературу. Тут ми можемо обрати, наприклад, Physical Sciences and Engineering, а в ньому обрати хімію або Computer Science. Нагадую, що класифікація така скопусівська, Science Directівська, Ельзевірівська, містить чотири основні галузі знань. Це Physical Sciences and Engineering, Life Sciences, Health Sciences і Social Sciences and Humanities. Тобто всі галузі, які тільки можуть бути, вони розподілені між цими чотирма категоріями. Наприклад, комп'ютерні науки можна знайти в Physical Sciences and Engineering. Якщо це складно, то можна просто відкрити ось повний перелік і подивитися, куди віднесли ту сферу, з якою ви працюєте. Ну, наприклад, ми хочемо сьогодні спробувати покористуватися літературою з комп'ютерних наук, тому ми обираємо Computer Science. Таким чином, ми обрали в домен Computer Science, і відкривається Subdomain. Subdomain – це підгалузь, тобто це вже такі більш точні назви якихось тем, які стосуються комп'ютерних наук. Ви бачите, тут є Artificial Intelligence, тобто штучний інтелект, Computational Theory and Mathematics, Graphics and Computer Age Design і так далі, і так далі. Наприклад, нас цікавить програмне забезпечення, обираємо Software,
І в нас відкривається 17 книг у домені Computer Science з підгалузю Software. Тобто це буде 17 книг, які стосуються програмного забезпечення. Нас цікавить мова програмування Java, тому пишемо її. І в нас залишаться лише книги, які стосуються Java. Ну, наприклад, ось For Java Programmers і так далі, і так далі. Знову ж таки, наші чотири основні підрозділи знаходяться і на головній сторінці. Це зроблено для зручності науковців, для тих, кому ще поки що не зрозуміло, як користуватися цією класифікацією. Одразу ж на першій сторінці Science Direct ось є наші чотири категорії головні, з якими ми будемо користуватися. У Physical Science and Engineering, у фізичні науки та інженерію, входить хімія, Computer Science, Earth and Planetary Studies – це екологія і дослідження, які стосуються Землі. Енергетика, інженерія, Material Science – також стосується хімії, математика, фізика та астрономія. У категорію Life Sciences входять Agriculture, тобто сільське господарство, and Biological Science, тобто біологія, біохімія, генетика, молекулярна біологія, екологія і дослідження, які стосуються природи, імунологія, мікробіологія та нейронаука. Health Science – це все, що стосується медицини та здоров'я. Ну, я думаю, що тут зрозуміло. І Social Sciences and Humanities – це об'єднана в одну категорію соціальні і гуманітарні науки. Тобто, якщо ви гуманітарій, де вам шукати свою літературу? Шукаємо її у категорії Social Sciences and Humanities. Це ж стосується і психології, і економіки, бізнесу, маркетингу і так далі. Переходимо до основного. На головній сторіночці в нас є пошук. Це простий пошук. Тут ми можемо просто написати якісь ключові слова, які нас цікавлять. Наприклад, banking або bank system і так далі. І починати шукати. Але такий простий пошук, як ви пам'ятаєте, ми з вами вже говорили на попередніх наших вебінарах, нам видасть дуже-дуже велику кількість результатів. Це будуть тисячі, може навіть і десятки тисяч документів. Для того, щоб знайти більш вузько, ми використовуємо форму розширеного пошуку. Розширений пошук у Science Direct називається Advanced Search. Так само він називається і в Scopus – Advanced Search. Цей розширений пошук дозволяє нам вказати ключові слова автора, роки, афіліацію автора, номер тому і так далі за різними, дуже великою кількістю різних полів пошуку. Якщо ви користуєтеся бібліотечним каталогом, то ви знаєте, що можна шукати по будь-якому полі пошуку. Де знаходиться Advanced Search? Ну, ось тут трошечки в нас закрито нашим написом про доступ через Києво-Могилянську академію, але ось тут знизу від простого пошуку є кнопочка і Advanced Search, тобто розширений пошук. Яким чином ми можемо користуватися нашим розширеним пошуком? По-перше, ми можемо в ньому користуватися логічними операторами. Логічні оператори – це спеціальні такі символи, які прийшли до нас із математики. Їх вперше ввів англійський математик Джордж Буль, тому в англійській мові вони називаються Boolean Operators, а українською це логічні оператори. Це спеціальні такі слова, які нам допомагають вчиняти з пошуковими чи ключовими термінами, таким саме чином, як ми могли б вчиняти із цифрами або числами у математиці. Тобто додавати одне слово до іншого, віднімати і так далі. Ці слова звучать наступним чином – and, or, not. І ми їх можемо використовувати між словами або між словосполученнями, між фразами і так далі. And шукає обидва терміни. Наприклад, hard and attack знайде нам всі результати, де обов'язково зустрічаються слова hard та attack, і ці слова стоять поруч. Or знаходить ті чи інші терміни. Наприклад, attack or myocard знаходить нам всі документи, де є або слово attack, або слово myocard, або обидва, якщо у документі присутні обидва. Таким чином, and звужує пошук, тому що в нас є умова, що обов'язково мають бути слова hard та attack,
а or розширює пошук, тому що ми кажемо Science Direct, будь ласка, знайдіть нам все, де є або перше, або друге. Тобто буде більша кількість результатів. Який використовувати and або or, вже спробуєте самі на практиці і подивитесь, наскільки буде відрізнятися кількість знайдених результатів. І дуже чудовий пошуковий термін not. У Science Direct можна писати словами not або можна його замінити на мінус. Мінус, наприклад, ми б написали з вами heart and attack мінус myocard, знайшли би нам всі результати, де є слова heart та attack, і виключили би всі документи, де також згадується слово myocard. Оператор not виключає слово, яке ми небажане слово у нашому пошуці. Наприклад, lung not cancer знайде нам всі результати про легені і виключить всі результати про рак легенів. Ми у попередньому нашому тренінзі розглядали приклад про середньовічну Європу, наприклад, medieval and Europe not France знайде нам всі результати, де є середньовічна Європа, але не Франція, тому що ми розглядаємо середньовічну Європу за виключенням Франції. Дефіс або мінус інтерпретується як оператор not. Наприклад, black мінус whole поверне нам всі результати, що містять слово black, але виключить всі випадки, коли разом із словом black з'являється whole, тобто виключить всі згадування про чорні дири. Пошук точної фрази. Навіщо він потрібен? Якщо в нас є кілька слів, словосполучення, фраза, рядок з тексту, рядок з вірша або пісні, ми беремо цей рядок, цю фразу, це словосполучення у лапки. Таким чином ми знаходимо не просто набір слів, де слова стоять окремо одне від одного, а конкретно ось цю фразу. Наприклад, відкриваються лапки heart attack, закриваються лапки, оператор or, відкриваються лапки myocardial infarction, закриваються лапки. Що ми знайдемо? Ми знайдемо або фразу heart attack, або фразу myocardial infarction. Точну фразу беремо у лапки. Пунктуація ігнорується при пошуку фрази. Наприклад, якщо ви напишете heart attack із дефісом та heart attack без дефісу, у нас будуть однакові результати. Тобто у лапках може бути різна пунктуація. Включаються множини та варіанти написання. Heart attack знайде нам і heart attacks. Або різні варіанти написання, наприклад, якщо це англійська, американська або, власне, англійська. Англійська, тоді ми можемо писати color. І ви знаєте, що слово color пишеться у англійському варіанті одним чином, а в американському інакший правопис. Але якщо ми візьмемо цю фразу у лапки, то Science Direct вже навчений, що бувають такі різні варіанти, знайде нам обидва варіанти. Далі в нас є ще круглі дужки. Круглі дужки, давайте згадаємо математику. В круглих дужках в нас відбуваються якісь дії у першу чергу. Пам'ятаєте, що якщо ми поставимо круглі дужки, в них в нас що відбувається? В них ми шукаємо фразу heart attack або myocardial infarction, це перша дія. В другому варіанті ми шукаємо слово diabetes, діабет. І не cancer. Тут я, звичайно, що допустила помилку. Я написала як в скопусі and not, але тут мав би бути оператор not. Трошки переплутала зі скопусом. Тут мало би бути diabetes, not cancer. Тобто ми шукаємо діабет, але виключаємо всі згадування про рак, про cancer. Ця дія також в круглих дужках. І між цими двома діями в нас є оператор and, тобто плюсик, який плюсує ці всі дії. Що ми знайдемо в результаті? Ми знайдемо всі варіанти або heart attack, або myocardial infarction і обов'язково, тому що це оператор and, і обов'язково ми знайдемо діабет і виключимо всі згадування про рак. І ще раз, ми можемо використовувати круглі дужки замість того, щоб шукати А або Б
і це або де, ми їх беремо у дужки, та, і в нас дії в дужках відбуваються в першу чергу, а між ними ми можемо поставити якийсь логічний оператор. Навіщо це потрібно? Можна ж просто кожен раз вводити просто фразу heart attack, пошукали, потім myocardial infarction, пошукали, потім diabetes, пошукали. Навіщо так робити і все це ускладнювати? Тому що кожен раз Science Direct, величезна база даних, буде нам видавати величезну кількість результатів. А в нас, як в науковців, немає стільки часу, щоб переглядати десятки тисяч результатів. Тому ми їх повинні якось обмежувати і знаходити ті десятки книг чи десятки статей, які дуже точечно підходять під наш пошуковий запит. Наприклад, він буде виглядати ось таким чином. Стоп-слова. Що таке стоп-слова? Це слова, які ігноруються при пошуці у Scopus і у Science Direct. Це слова, які ці бази вважають для пошуку не необхідними. Тобто, again, all, almost, also, also, always. If, in, into, is, it, its, itself. Science Direct вважає, що ці слова можна оминати, беручи до уваги інші слова. Але якщо у вас є конкретна фраза, наприклад, ви шукаєте рядок із вірша, наприклад, Imagine All the People, рядок із відомої пісні, нам потрібно знайти всі документи, де він згадується. Ми беремо цю фразу у що? Ми беремо цю фразу у лапки. І таким чином ми знайдемо не просто набір слів, де є imagine, де є слово all, де є слово the, де є слово people, а ми знайдемо конкретні документи, де є цей конкретний рядок. Пошук за назвою книги ми починаємо вже зараз з вами дивитися, як шукати ту чи іншу книгу. Нагадуємо, що сьогодні ми вчимося працювати саме з книгами. Ми пишемо in this journal or book title. В назві цієї книги має бути ось такі от слова financial market. В тому числі зараз ми з вами робимо це просто як пошук набору слів. Тобто це може бути книга, яка називається Financial Markets of Eastern Europe або Handbook of Financial Markets. Якщо нам потрібно було б знайти якусь конкретну фразу, ми б її взяли у лапки. Так само Science Direct поруч із книгами нам знаходить і назви журналів, які нас можуть зацікавити. Тому, в принципі, інтерфейс Science Direct є дуже інтуїтивним, і щоб ми з вами не починали писати, нам будуть підказувати, чи не хотіли б ви переглянути ще й отакі от документи. Пошук за роками. Якщо ми хочемо знайти всі документи за останні, наприклад, 5 років, тому що наше дослідження має бути актуальним, має стосуватися останніх років, останніх розробок, ми можемо у розширеному пошуці написати, наприклад, 2016-2021 або 15-20 або будь-який часовий континуум, який ви хотіли би дослідити. Пошук за автором. Якщо ми знаємо автора, який має книгу чи статтю у Science Direct, можемо сюди ввести прізвище цього автора. Це можуть бути ваші колеги, або це можете бути ви, або просто автор, за яким ви слідкуєте і якого ви часто читаєте. Можна ввести назву, тобто ім'я і прізвище автора, у графу «Authors». І ось ми, будь ласка, знайшли з вами Ірина Колесник, є автором у Science Direct, можемо бачити всі її документи. Ірина Колесник, ось тут є її інформація і її профіль у Scopus доступний, тобто можна перейти в Scopus, подивитися її сторінку, профіль автора. Бачимо, що вона працює у відділі Department of Chemistry, National University of Kyiv-Mohyla Academy. Якщо цей документ нас зацікавив, нам цікаво його було з ним працювати, ми можемо подивитися більше документів цього автора, тому що Scopus нам підказує, так як Scopus є дружньою базою даних до Science Direct, ото одразу ж тут є інформація, які інші статті Ірини Колесник могли би нас зацікавити. Пошук у Science Direct за установою, тобто after affiliation, афіліацією автора, ми можемо починати вписувати, наприклад, Kyiv-Mohyla Academy, не обов'язково повністю писати всю назву, можемо тільки якісь ключові слова із вашої назви, які найчастіше ви використовуєте для пошуку вашої організації.
І коли ми знайшли книгу, яка нас цікавить, ми можемо відкрити її сторіночку. Тут в нас є інформація про книгу, рік, анотація книги, повний текст книги доступний трошечки нижче. Про книгу іде повний опис. Ми можемо ознайомитися, про що йде книга, номери ISBN, DOI, якщо є DOI, інформація, ким, коли була написана, де і коли вона вийшла. Повні тексти розділів, розділи в нас поділені. Ми можемо завантажити собі або повну книгу одразу ж, або тільки той розділ, який нас цікавить. Або відкрити цей розділ, який нас цікавить, у форматі HTML і його спочатку почитати. Якщо він нам потрібен, ми його собі завантажимо у PDF, Download PDF. Якщо ми хочемо одразу ж все скачати, тут є кнопочка Select All, обрати все. І проставляться автоматично галочки біля кожного розділу, і ви скачаєте собі у вигляді PDF всі розділи одночасно. Ось таким чином проставляються галочки тих розділів, які нас цікавлять, і Download PDFs. В нас скачуються PDF-ки. Також тут є кнопка Export Citations. Навіщо це потрібно робити? Якщо ми хочемо цю книгу процитувати у своїй статті або в своїй іншій науковій роботі, нам потрібно якимось чином додати її в свої списки використаної літератури. Для того, щоб зробити це правильно, Science Direct нам підказує інформацію про правильному цитуванню. Натискаємо на Export Citations. Обираємо, якщо ми використовуємо якісь бібліографічні менеджери, якщо ні, то просто експортуємо у блокнот. Export citation to text. Експортується він у блокнот у вигляді тексту. І там, якщо ми обрали одразу ж декілька розділів, там буде в одному файлі окремо іти цитування по кожному розділу окремо. Далі, ми знайшли розділ, який ми хочемо завантажити собі або подивитися ще щось схоже на цей розділ, можливо, в інших книгах. Ми зайшли на сторіночку, де є інформація, анотація цього розділу, можливість завантажити повний PDF-файл, outline. Що таке outline? Це зміст. Якщо нас цікавить цей розділ, ми можемо перейти на інші розділи в цій книзі, або перейти по змісту цього розділу, або переглянути figures. Figures – це малюнки, таблиці, різні фігури, все, що ми могли використовувати для візуалізації. І recommended articles, тобто щось, що може бути нам цікавим, тому що ми відкрили цей матеріал. Далі, Science Direct пропонує нам PLAM X Metrics, тобто це альтернативні метрики, схожі на Altmetrics, але розроблені у співпраці з Scopus. Вони також доступні в Science Direct. Доступні вони для всіх матеріалів, і в тому числі для книжок. Вони нам демонструють кількість разів, коли цей розділ книги згадувався у інтернет. Можемо собі завантажувати конкретний розділ Download this chapter або Download full book, якщо ми хочемо за один раз завантажити все. Ось таким чином відкривається у форматі PDF окремий розділ. Що ми можемо зробити? Знову ж таки тут outline, відкрити зміст і походити по змісту, подивитися інші розділи. Figures, і в нас відкриється перелік всіх малюнків, таблиць, якихось, можливо, ми робили якусь візуалізацію, інфографіку. Шукати по цьому тексту ми можемо натиснути на кнопочку лупа, і вона буде в нас шукати якесь слово чи словосполучення. Зберігти собі на комп'ютер або, знову ж таки, нам дуже інтуїтивно Science Direct підказує і інші матеріали, які нас можуть зацікавити. Нагадуємо собі про те, що в нас, окрім книг, доступні також і статті. І прямо на першій сторінці Science Direct в нас є інформація про те, що нам доступні більш ніж 1 мільйон статей відкритого доступу. І нам вже Science Direct ці всі статті одразу ж підібрав, для того, щоб нам навіть не потрібно було їх шукати, вони одразу ж є на головній сторінці. View the Open Access Journal Directory. Або view all the publications with open access articles, тобто ми можемо в першому випадку
відкрити всі статті, в другому випадку відкрити всі журнали відкритого доступу і ще почитати про відкритий доступ і Elsevier, в тому числі про можливість публікацій у відкритому доступі. Ну, наприклад, ми з вами відкрили всі журнали у відкритому доступі. Ми можемо переглянути. Так, одну секундочку. Ми можемо переглянути назви цих журналів, пошукати серед цього переліку. Наприклад, ці назви журналів містять аж 982 назви. Це дуже величезний перелік. Ми можемо серед них пошукати за ключовими словами. Якщо ключових слів в нас ще немає, ми можемо пошукати за доменом. Домен – це сфера знань, галузь знань. Ну, наприклад, по гуманітарні науки, філософія, або історія, або культурологія, або якщо це соціальні чи суспільні науки, за економічні, політичні і так далі. І знайдемо саме ті журнали, які нас можуть бути цікаві. Що ми можемо зробити з цими журналами відкритого доступу? Ми можемо, звичайно, що на них підписатися. Ось так виглядає журнал відкритого доступу у Science Direct. Це означає, що ми його можемо безкоштовно читати. В нас є інформація про його показники із Scopus. Ми можемо переглянути різні томи, різні випуски і підписатися на це видання, якщо воно нам цікаве. Ми можемо його постійно читати, тобто бути постійним читачем, бути в курсі того, що зараз такого найактивнішого, найцікавішого в нашій галузі знань публікується у великих міжнародних журналах. Можемо поставити собі нагадування про те, що тут вийшов новий випуск. Set up journal alerts, і вам буде нагадувати, що є нова література для вас, для прочитання. Знову ж таки, якщо ми зайшли в цей журнал відкритого доступу, ми можемо пошукати в ньому, всередині цього журналу, ту чи іншу статтю. Search in this journal – знайти в цьому журналі. І тут вже ми можемо використовувати свої ключові слова і шукати всередині цього журналу ті статті, які нам підходять. Або тут вже для нас Science Direct також розділив ці статті на ті, які найбільш часто завантажуються, ті, які найбільше цитуються, ті, які найновіші, і ті, які articles in press. Це ми можемо все відкривати, завантажувати в повному вигляді у форматі PDF, тому що в нас є можливість це все читати безкоштовно. Далі, у нас відкривається стаття. Яким чином чим відрізняється стаття від книги у Science Direct? З точки зору інтерфейсу майже нічим. Ми заходимо на сторіночку конкретної статті, яку ми знайшли у відкритому доступі. Ось є позначка Open Access. Ми можемо бачити, так само, як в Scopus, є назва, автори, анотація, DOI, інформація по змісту. Тут представлена, тому що це відкритий доступ. Далі, з правої сторіночки, з правої сторони нам Science Direct підказує, що є і інші рекомендовані для нас статті. І є PLAM X-Matrix. Ми можемо цю статтю завантажити, тому що вона у відкритому доступі, або Download Full Issue, тобто завантажити повний том цього журналу. Якщо нас зацікавила ця стаття, то, можливо, іще буде щось, що для нас може виявитись цікавим. Відкривається повний текст статті відкритого доступу також у форматі PDF. Можемо перейти на зміст. Можемо перейти на вкладку Cited By, процитовано ким. Якщо це, наприклад, наша стаття, звичайно, що нам цікаво, хто цитує нашу статтю, і у вкладці Cited By буде кількість цитувань і будуть перелік всіх цитувань цієї статті. Figures означає, що в цієї статті є два малюнки або дві таблиці, і Extras. Extras – це додатки. Тобто в статті є додатки, це можуть бути якісь таблиці, списки і так далі. І Recommended Articles з правої сторони. Повторююся, що Outline – це зміст, Cited By – це статті, що цитують цю. Figures – це ось такі от малюнки зображення.
Екстрас – це додатки. Ось таким чином в нас відкривається supplementary material – додаткові документи до цієї статті. Вони завантажені у Science Direct. Ми їх можемо собі завантажити на комп'ютер, якщо нас цікавить це дослідження. Завантажити повний текст PDF можна ось такою кнопочкою «Завантажити PDF». І кожен раз, коли ми працюємо з повним текстом, ми можемо бачити, що ось таким от синеньким кольором виділені посилання. Тобто це означає, що це в нас список використаних джерел та літератури, але тут є внутрішньотекстові посилання. Ми можемо на них навести курсор, і з правої сторони у нас відкриється опис цього документу, на який ми тут посилаємося. Якщо цей документ це може бути стаття або книга також із Science Direct, то одразу ж нам запропонують перейти на цей матеріал у Science Direct. Що таке PLMX Matrix? Це ось така от малюночок зображення квіточки, в якому кожна пелюстка означає, що відбувалося з цією статтею або із цією книгою у інтернет після того, як цей матеріал пішов у вільне плавання. Тобто після того, як він був опублікований, автори або видавництво, або навіть і читачі можуть починати шерити цю статтю у Facebook, у Twitter, у якихось новинних каналах, або ця стаття може навіть використовуватися у документах офіційних різних організацій або навіть цілих держав. Або цю статтю чи цю книгу можуть додавати користувачі Mendeley, і ми можемо знати, що цю статтю збираються процитувати ті чи інші зареєстровані користувачі Mendeley. Ось таким чином можемо переглянути і кількість цитувань, і кількість читачів на Mendeley, і в EBSCO можна знайти згадування 12 разів, із соціальних мереж шери, лайки, коментарі, Facebook, Twitter і так далі. Англомовні статті дуже часто використовуються у англомовному сегменті Twitter і Facebook. Україномовні матеріали найчастіше додають користувачі Mendeley. Така є закономірність. Якщо вам цікаво подивитися, де і хто згадував ту чи іншу статтю у соціальних мережах, то одразу ж ось тут нам Science Direct таку вкладку відкриє. See all tweets – переглянути всі твіти, а їх є аж 5, які згадують ось цю статтю. Ну, а ми з вами вже говорили з приводу того, чи є сенс рахувати кількість інтернет-згадувань тієї статті чи того тієї книги, і чи є взаємозв'язок із кількістю цитувань, тобто чи ця інтернет-увага у Facebook і Twitter вказує на те, що стаття здобуде велику кількість цитувань. Скоріш за все, дуже велика і така інтернет-увага може означати, що вас запам'ятають як автора, але на кількість цитувань в першу чергу впливає кількість разів, коли стаття чи книга додана у Mendeley. Тобто це може свідчити про те, що користувачі Mendeley збираються раніше чи пізніше процитувати цю роботу. Тобто там будуть з'являтися якісь цитування. А згадування в Twitter чи у Facebook можуть свідчити про те, що ви як автор стаєте більш відомим, вас запам'ятають як автора. Ну, давайте спробуємо щось зробити для того, щоб закріпити матеріал. У нас практичне завдання номер 1. Сьогодні їх буде всього 2 цих практичних завдань. Перше завдання. Використовуючи розширений пошук Advanced Search, так, зараз я знаходжуся на кампусі, тому починаю працювати із Science Direct прямо у пошуковому вікні Google. Наприклад, ми знайшли Science Direct, відкриваємо, і в нас уже йде доступ через кампус, через IP-адреси. З правої сторони в нас є можливість увійти або зареєструватися. Ми можемо зареєструватися або увійти, якщо в нас уже є обліковий запис у Scopus, наприклад, чи в якомусь іншому продукті Elsevier. Можемо увійти зі своїми логіном і паролем, і ось тут у вас з'явиться ваше віконечко користувача, в якому зберігаються всі ваші пошуки, в якому зберігаються всі ваші нагадування і рекомендована література. Отже, ми повинні
провести розширений пошук, advanced search. Ось тут він у нас знаходиться. Давайте трошки збільшу масштаб, щоб було видніше. З правої сторони від простого пошуку є кнопочка advanced, розширений пошук. Ось він у нас відкрився. Ось в нас є різні поля для пошуку. Що нам запропоновано знайти? Всі розділи книг, book chapters, за конкретні роки. 2020-2021, тобто це за останні два роки, за ключовими словами. Ключові слова ми, звичайно, що будемо використовувати англійські, тому що Science Direct – це англомовна база даних. Якщо в EBSCO ще можна щось спробувати знайти українською або іншими мовами, то у Science Direct ми будемо проводити пошук виключно англійською мовою. Отже, в нас є ось такі фрази – change management, так як це фраза, беремо цю фразу у лапки, або згадуємо, що таке або, це логічний оператор or, або фраза change strategy, стратегія змін. Цю фразу ми також беремо у лапки. І в нас є ще одна умова, так, ось тут. Тому давайте ми цю дію виконаємо у круглих лапках. Та, що таке та? Це логічний оператор and. Та. Організація, organization, або компанія. Це слова-синоніми, тобто може бути або згадана організація, або згадане слово компанія. Якщо це слово, не словосполучення, то лапки нам не потрібні. Тобто не треба ставити в лапках organization. Це лише одне слово. Слово ми шукаємо без лапків, а фразу ми шукаємо у лапках. Або компанія. Or company. Давайте другу дію також візьмемо у лапки. Перевіряємо ще раз. Управління змінами або стратегія змін та організація або компанія. Використовуючи логічні оператори, лапки та круглі дужки, в Advanced Search це має бути розділ книги за останні два роки. Останні два роки ми можемо вказати ось таким чином. Це буде 2020-2021. Розділи книг ми зараз вже уточнимо. Отже, пошук. Так, ми знайшли дуже-дуже велику кількість результатів, от майже 2000 результатів, але зараз ми залишимо лише ті, що є книгами. Ось у нас є article type, тип матеріалу, і нас сьогодні цікавлять book chapters, тому що в нас стоїть така умова. Але тут також є і енциклопедії. І case reports, тобто якісь справи, дослідження, якісь серії книжкові, підручники і так далі. Ми використали лише book chapters, тобто розділи книг, і їх є всього 221. Ось таким чином перед нами представлений наш список результатів. Ми його можемо залишити за релевантністю, тобто те, що найбільше відповідає нашому ось такому от пошуку, або по даті, і нагору піднімуться найновіші. Ось, наприклад, цей розділ книги вийшов 5 березня 2021 року, і ми вже можемо починати з ним працювати ось таким чином. Добре. Так, у нас є правильна відповідь, і ми все правильно зробили. Далі. В нас є друге завдання спеціально для бібліотекарів, тому що на ці тренінги часто приходять бібліотекарі з різних установ. В нас є завдання пошукати за номером ISBN. Нам відомий номер ISBN. Повертаємось на головну сторінку. Йдемо в Advanced Search. В нас тут має бути поле пошук за ISBN. Ось, будь ласка, пошук за ISSN, тобто за серійним номером цілого журналу, якщо вам відомий журнал, або за ISBN, це серійний номер книги, якщо вам відомий цей номер книги. Нам відомий, і ми за ним шукаємо. Так, так, так. Шукаємо. Знайшли.
знайшли всі розділи книги, і ця книга називається «The Role of the Electronic Resources Librarian», або «Роль бібліотекаря електронних ресурсів». Ця книга вийшла 2019 року. В цій книзі нам запропоновано знайти всі згадування про IFLA, бібліотечну організацію. Давайте пошукаємо. Ось перед нами є перелік всіх цих розділів, які ми вже знайшли. І ми можемо серед них пошукати за ключовим словом IFLA. Так. Find articles with these terms IFLA. І в нас залишаються лише три розділи, які згадують ось це конкретне слово. Який з цих розділів має найвищі показники PLM-X? Ну, це тільки для того зроблено, щоб ми потренувалися працювати із PLM-X Matrix. Для цього нам потрібно буде зайти на кожен із цих розділів і переглянути. Тут в нас вказано, що є один читач у Менделей. Далі. Це взагалі зміст. Тут в нас не буде ніяких метрик. І є ще третій. Так. Одну секундочку. Є ще третій, в якому є аж три. Показник три. І він у нас іде із, також із Менделей. Це означає, що ось цю статтю, тобто цей розділ книги, процитували або збираються процитувати, додали в Менделей три читачі. Тобто ми з вами знайшли розділ книги, який має найбільші показники із тих, які ми хотіли пошукати. Так. Власне, це... Те, про що ми хотіли сьогодні поговорити. Одну секундочку, я повернуся до нашої презентації. У Science Direct також є дуже цікаві і корисні матеріали для навчання. В тому числі, в них є матеріали по дослідженням із коронавірусом COVID-19. Називається це Novel Coronavirus Information Center. Це підбірка статей по дослідженням COVID-19. Це є статті у відкритому доступі, і всі їх можна завантажувати вільно і безкоштовно. Також в цьому, можна сказати, розділі досліджень про коронавірус є і інформація загальна по стану здоров'я, яку можна використовувати для всіх спеціалістів всіх спеціалістів, які досліджують публічне здоров'я або сферу охорони здоров'я. Наприклад, це можуть бути не тільки дослідження вірусології, це можуть бути дослідження, які стосуються різних станів здоров'я людини, в тому числі. Ну, от, наприклад, я для прикладу обрала Elsevier Anxiety Screening, тобто це дослідження вашого стану нервового напруження. І ви можете, вам пропонується відповісти на анкету, із якою одразу ж Elsevier вам покаже ваш стан нервового напруження і наскільки вам потрібно звернутися до спеціалістів або просто взяти собі якусь перерву від роботи або зробити ті чи інші дії, щоб не мати панічних приступів, які можуть стосуватися, наприклад, ситуації з пандемією або ситуації, з якими ми можемо стикатися щодня. Наприкінці нашого тренінгу ми повинні згадати взагалі, в чому відмінність Science Direct та Scopus, адже це одне видавництво. Це видавництво нідерландське Elsevier. До Scopus входять близько 5000 або може навіть вже і більше різних видавництв з усього світу. Тоді як Science Direct – це одне видавництво, тобто це повнотекстова база даних, книг і журналів видавництва Elsevier. Якщо в Scopus ми знаходимо різні журнали від різних видавців, то в Science Direct одного. У Scopus текст публікації може бути однією із 40 різних мов світу. В Science Direct ми проводимо пошук і бачимо результати лише англійською мовою. Scopus індексує майже всю базу Science Direct.
але без повного тексту статей. Тобто ми пам'ятаємо, що Scopus – це реферативна база даних. Метою Scopus не є надання повного тексту статті, але повний текст може бути там присутній, якщо це відкритий доступ. Scopus не містить повних текстів, тільки якщо це не Open Access, а Science Direct – це повнотекстова база даних, і у Science Direct ми можемо знайти якраз ці повні тексти книг і статей, ну, звичайно, що статей відкритого доступу. Дякую вам за увагу і хочу ще наголосити на тому, що Science Direct не є єдиною базою даних, доступних в Києво-Могилянській академії. А в нас є сайт бібліотеки library.ukma.edu.ua, ресурси, розділ бази даних, трошки збільшу масштаб. Тут можна знайти всі бази даних, передплачені в Києво-Могилянській академії. Починається цей розділ із матеріалів на допомогу дослідникам, студентам, аспірантам, здобувачам. Ми розуміємо, що тренінгів, які ми проводимо, замало для того, щоб пам'ятати цілий рік, які логічні оператори можна використовувати, або пам'ятати всі наступні 4 роки вашого дослідницького життя як студенти або магістри, або здобувачі про те, як працювати в тій чи іншій базі даних, адже робота може відрізнятися. Тому в нас є матеріали на допомогу. Це презентації, інструкції, і зараз ми активно також наповнюємо відеоматеріали по роботі із різними базами даних. Далі в нас цей розділ продовжується дослідженням по COVID-19, тому що це зараз на часі. А потім починається повний алфавітний перелік з усіх баз, які ми вам рекомендуємо використовувати. Рекомендуємо ми вам використовувати як бази відкритого доступу. Бази відкритого доступу в нас позначені зеленим світлом. Зелене світло означає, що, будь ласка, можете заходити і користуватися цією базою безкоштовно. Жовте світло – це означає, що це тестовий доступ. Що таке тестовий доступ? Це означає, що ми пробуємо користуватися тією чи іншою базою тимчасово. Потім в нас буде рішення про передплату або не передплату, але тимчасово ми можемо скористуватися цим доступом, і він буде працювати або на кампусі, або за логіном і паролом, як ось в цьому випадку. Червоне світло означає, що це є передплачена в університеті база, тобто Києво-Могилянська академія сплатила кошти за те, щоб ви, як студенти, викладачі, користувачі бібліотеки, могли нею користуватися. Тут є інформація про те, по які числа йде доступ і як вона відбувається, цей доступ. На кампусі ця база буде працювати без логіну і паролю, а з дому, з іншого міста, вона буде працювати за ось цим от посиланням. Посилання для вас уже буде знайомим. Так як я вже зробила вхід за корпоративною поштою, то у мене вже одразу ж відкрився і перелік цих баз. І ось таким чином ми можемо гортати і дивитися, з чим ми можемо працювати, окрім Science Direct. У нас тут є і бази EBSCO, і дуже хороші бази і Library USA, наприклад, Flipster, Gale Academic OneFile, Guali – це також є пакет Research for Life, Хінері – дослідження з медицини, JSTOR – це суспільні науки, гуманітарні науки, юридичні науки, Online Access to Research in the Environment – це також пакет Research for Life у сфері екологія. PressReader – це чудовий ресурс із всієї світової періодики, яка є оцифрована сьогодні. Також цей доступ триває через програму eLibrary USA. І тут можна читати актуальні публіцистичні видання. Наприклад, якщо ваше дослідження стосується масової культури, або журналістики, або політики, то, будь ласка, ви можете, звичайно, щоб проводити своє дослідження і по публіцистичним виданням. Наприклад, пошукати газети із іншої країни, якщо ви, наприклад, досліджуєте політичну пресу Німеччини сучасну, сьогодення, тому ви можете використовувати ось цей ресурс. ProQuest Dissertations – це база, також іде через eLibrary USA. Це доступ до дисертацій англомовних.
Science Direct, про який ми сьогодні говорили, Scopus, Springer e-books. Ну, в нас був доступ до Springer, і в нас є доступ до колекції певних електронних книг Springer. Статіста – це доступ до статистичної інформації та візуалізації різних статистичних даних. Taylor & Francis Online – в нас є, на щастя, на наступні два роки доступ до ще одного із найбільших світових видавництв наукових, окрім Elsevier, це є також і Taylor & Francis, одне із п'яти найбільших світових видавництв. Доступ працює за кошти гранту науково-освітнього центру протидії корупції в Україні, АКРЕК, який також у нас у Наукма існує. Доступ триває аж до кінця 2022 року, тому, будь ласка, користуйтеся не лише доступом до Ельзевірівських видань, а й до видань Taylor & Francis. Ну, Web of Science, ви знаєте, і якщо ви ще не визначились, яка база вам потрібна, можна зробити просто Ctrl-F і ввести, наприклад, слово економіка. Економіка, яке нам знайде всі бази, які, в яких згадується економіка, або історія, або лінгвістика, і так далі, і так далі, і так далі. А я вам дякую за увагу. Зараз я припиняю наш запис.